Мої вітання в ефірі «Тема дня». За даними Центру громадського здоров'я, станом на 24 квітня в Україні 7647 підтверджених випадків COVID-19. З них 193 летальні. 601 пацієнт одужав. За добу зафіксовано 477 нових випадків. Власне, яка ситуація на Тернопільщині після святкових вихідних? Як вони вплинули на темпи поширення інфекцій? Про це сьогодні говоримо із Володимиром Багайчуком, начальником управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, чи аукнулися ці святкові вихідні для наших мешканців області? Як вони вплинули? Чули ми попередження і прохання до людей, аби вони сиділи вдома і все-таки не поширювали цю інфекцію між своїми родичами. Однак українці не дуже дослухалися, як бачимо за новинами. Так, звичайно, що ми ті святкові дні, які пройшли, вони для нас зараз, скажімо так, стали десь такими ключовими, тому що ми бачимо збільшення кількості захворівших, ми бачимо збільшення кількості важких хворих. На протязі вихідних, вже після вербної неділі, ми побачили збільшення кількості в окремих районах кількості хворих, тому що багато людей ходили в храми святити лозу. Так, і багато людей, які не дотримуються якраз умов карантину. Тому був такий непростий період, крім медичних працівників, мало хто розуміє, як це все воно відбувалося, але нам доводилося дуже оперативно привозити в той чи інший район дихальну техніку, дихальні апарати. Ця ситуація ставалася така в окремих районах, як і Бучицький район, і як Монастирський район, Кременець також, Почаїв лікарня, де необхідно було. Звати цифри, якраз ці райони, які ви назвали, в них найбільша кількість хворих – 170 Монастирський район, 80 Кременецький район, 66 Шумський район і 58 Бучицький район. Дійсно, така ситуація була непроста, але нам вдавалося, скажімо, ситуацію виправити, тому що ті апарати, які в нас є, нам треба було десь їх перевозити з одного району в інший, з одного лікувального закладу в інший, для того, щоб ми могли надати допомогу тим людям, які поступали якраз саме на вихідні дні і навіть в теперішній час. Про апарати ми ще поговоримо. Станом на сьогодні в Тернопільській області 532 випадки COVID-19, 7 людей, на жаль, померло, 45 одужало. Якщо глянути на таблицю ситуації по Україні, Тернопільська область не виглядає геть жахливо в плані кількості летальних випадків. Як в Тернопільській області вдається не допустити таких жахливих наслідків, як в інших регіонах? Перш за все, я хочу подякувати Богу, тому що дійсно нам Бог допомагає, і ми єдина область, яких саме найменша кількість сьогодні летальних випадків. Робота всіх разом, медичних працівників, тобто вчора в нас була така нарада на рівні Міністерства охорони здоров'я, і ми ділилися досвідом. Не тільки Китай зараз для нас є досвідом, а й Тернопільська область на рівні України, яким чином надається допомога і яким чином мінімізувати якраз от кількість летальних випадків. Тому я ще раз кажу, дякую Богу про те, що дійсно сьогодні ми маємо найменшу кількість випадків на рівні України. Тому що якщо ми бачимо зараз Івано-Франківська область, помирають молоді люди, то в нас, нам вдається, скажімо так, десь ту ситуацію тримати. Це завдяки багатьом факторам. Це роботі, це виявлення вчасного поступлення хворих, це робота надання допомоги, якраз специфіка надання медичної допомоги. Ми зараз десь дали рекомендацію на рівні МОЗу щодо комбінації медичних препаратів, які ми бачимо сьогодні ефективні. І вже зараз вони вже втілюються якраз саме в алгоритмі надання допомоги, які використовуються, будуть і використовуються вже в Україні. Чи збігається десь уявлення того, що очікує Тернопільщину найближчі місяці із тим, що є зараз? Тобто, коли все починалося місяць назад приблизно, то приблизно ви мали своє уявлення, що буде? Так, звичайно, що так. Ми побачили, загалом це такий дуже непростий комплекс робіт, який був проведений.
Ми мали чіткі алгоритми дій на рівні Міністерства охорони здоров'я, але я скажу відверто, що ми цих алгоритмів не дотримувалися. Тобто ми повністю змінили ситуацію щодо підходу і локалізації того чи іншого процесу і вогнища, який ми, скажімо так, який в нас відбувся вже в процесі захворювання людей. Я хочу віддати належне лабораторному центру, який сьогодні провів дуже багато обстежень на рівні України, і я думаю, надіюся, сьогодні зрозуміли те, що Тернопіль може претендувати, він претендує на регіональний центр надання таких обстежень. Тому ми максимально працювали, дуже епідеміологи хорошо попрацювали, сімейні лікарі. Ми максимально почали розділяти потік пацієнтів, хто з позитивною, скажімо так, симптоматикою, кого треба було терміново госпіталізувати. І через те, що в нас велика кількість якраз є, які в нас лабораторно підтверджені, в нас 80% в нас є, скажімо так, які не мають симптомів, які сьогодні не мають такого бурхливого перебігу. До апаратів штучної вентиляції легень, скільки в нас було їх в області до початку епідемії, скільки ми зараз їх маємо? У нас було їх 138, потім за допомогою меценатів ми ще 10, там вони допомогою меценатів вони закупили 10 апаратів. От, дуже я дійсно дякую Богу про те, що ми не могли подумати, є благодійний фонд «Світ реформації», який є Іван Гонтар, який десь зв'язався з датчанами, і ми це тримали в таємниці, тому що ми реально не думали те, що ми зможемо привезти обладнання і привезти, враховуючи ситуацію, яка зараз на кордоні, взагалі нереально було це все зробити. Це було на протязі тижня часу, ми зустрілися з головою обласної адміністрації Володимиром Любомировичем, і сьогодні є така ситуація. Нам треба було допомогти доставити цей груз з Данії, проплатили доставку цього грузу, вирішили питання з транспортом. І з Данії вже в понеділок вже обладнання із великою кількістю розхідних матеріалів було вже в нас в збаражі на митниці. Ну, у нас є сюжет, я пропоную зараз переглянути, щоб наші глядачі більш розуміли, про що ми говоримо, і тоді ми повернемося в студію. Це апарати штучної вентиляції легень, які передали на Тернопільщину данська благодійна організація «Бавар Юкрейн» та благодійний фонд «Світлореформації». Апарати сьогодні о 16-й годині доставили на базу спецмедобладнання у Збаражі. Представник цієї організації Іван Гонтар каже, обладнання збирали в 6 данських лікарнях. У нас приїхало 31 ШВЛ, у нас приїхало рентгенапарат, хірургічні столи, близько 3 тонн розхідного медичного матеріалу, 20 функціональних ліжок. У нас приїхали обігрівачі для тіла під час операції. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук каже, рентген-апарат відправлять в Підволочиську районну лікарню. До сьогодні там цього апарату не було. Інше отримане медобладнання протестують та розподілять між лікарнями області. Власне, чи протестували ці апарати, наскільки вони якісні, чи працюють вони і куди їх направлять? Тобто 30 апаратів чи 31? Вчора був у нас дуже напружений день. По-перше, в нас збільшилася кількість людей, яким потребували такі апарати ШВЛ. От, і нам потрібно було терміново зробити максимально все для того, щоб протестувати ті апарати. Значить, з всіх апаратів, ну і тоді датчани говорили про те, що один апарат, там він його треба десь, ну є десь деякі збої по ньому, так? Загалом всі апарати вони працюючі, єдине, що ну, потрібно там поміняти розхідники. От, і вже на сьогоднішній день ми 3 апарати, там, значить, 13 апаратів, які використовуються тільки стаціонарно, а всі інші апарати, які можуть використовуватися в транспорті, тобто як апарати штучної вентиляції легень. Ми вчора обласний наш експерт, це Ємяшев Олег Вікторович, разом з бригадою анестезіологів, вони все детально всі перевірили. От ми вже сьогодні, вчора ми підготовили, я дав вказівку про те, що не підготовити 3 апарати ШВЛ, які вже зараз, я тільки що приїхав з нашого тубдиспансеру, вже стоять сьогодні в тубдиспансері, і вони готові в понеділок. Ми його, думаю, що ми запустимо для того, щоб надавати хворим важким, які будуть потребувати саме такої допомоги. Тому в нас зараз в тубдиспансері знаходиться
два апарати, чотири апарати штучної вентиляції легень і п'ятий апарат, який може використовуватися для транспортування хворого. Інші? Як, куди, в які райони? В монастирській лікарні скільки наразі є? Чи правда, що там тільки один апарат? Так, ну, дивіться. Ми, є в нас тактика, і я думаю, що тактика правильна. Ми зараз не можемо так оперативно всіх їх роздати, тому що ми бачимо ситуацію, яка може дуже радикально змінюватися в тому чи іншому регіоні. Це Шумський регіон, це Бучицький регіон, це Заліщицький регіон, Монастирський регіон. Тому я думаю, що ми десь спільно десь провели і засідання з лікарями, і з, значить, з керівниками Злої обласної адміністрації, Злої обласної ради. І ми прийняли рішення, що зараз на даний час ми будемо їх розподіляти поступово з виникненням тої чи іншої ситуації, якщо буде необхідність. Щоб ми потім, значить, їх не перевозили з одної лікарні в іншу. Значить, я думаю, що, звичайно, що обладнання поїде обов'язково в Монастирську районну лікарню, поїде в Козову, поїде також в Кременецьку лікарню. Я думаю, що ми маємо мати якийсь резерв для того, щоб ми могли в будь-який час дня і ночі, тому що для нас немає зараз такого питання, як ніч чи день, ми зможемо доставити це обладнання, яке може працювати якраз для лікувальних закладів. Тобто, якщо так узагальнити, підсумувати, то приблизно в області має бути 178 апаратів? Ви розумієте, звичайно, що так. Але от у нас ситуація на вихідні дні, значить, у нас зламався апарат, який ми передали в Монастириськ. Тобто він зламався. Там потрібно було відповідно десь його протестувати, вони протестували, і він перестав працювати. І нам треба було необхідно доставити інші облади для того, щоб надавати допомогу саме хворим. Тому, звичайно, що я врахую, що це правильно, і ми зараз маємо такий резерв, хоча ми очікуємо, що нове обладнання, яке має закупити сьогодні 10 дихальних апаратів, але його, на превеликий жаль, зараз немає, тому що воно ще не доставлено до нас в Тернопільську область. І ми мусимо мати резерв для того, щоб могли ми бути забезпечені цим резервом для надання медичної допомоги в тому чи іншому лікувальному закладі. Чи поставили ви якусь мінімальну планку необхідності апаратів для штучної вентиляції легень? Тобто, яка вона має бути? Така планка десь поставила вимоги Міністерства охорони здоров'я. Це лікар-анестезіолог, бригада може обслуговувати 6 дихальних апаратів. Я рахую, що це не так просто загалом, тому що без фахівців їх вони використовуватися не можуть. Тому ми зараз створюємо максимальні умови для того, щоб, звичайно, що дав би Бог, щоб вони не були нам, максимально ми їх не могли не використовувати, так? Але ми сьогодні готуємо, і ми вже підготовили спеціалістів, які готові працювати на декількох апаратах, і ми до цього якраз готуємося. Ми вже готові, скажімо так. Ми попередньо це все попрацювали, підготовили бригади. Ми зараз хочемо вже з понеділка, я думаю, що в понеділок ми вже зможемо приймати важких хворих з області в наш тубдиспансер. Про альтернативу ШВЛам я пропоную зараз переглянути відеоматеріал з Борщівщини. Для цього потрібна централізована подача кисню. Через один шланг йде вдих і через другий вигляд. Надіваємо хворому на голову цей поліетиленовий пакет. Коли пакет набирає кисню, замотуємо, щоб не було виходу кисню. Шланг для видиху ми впускаємо в бутилку з водою, таким чином створюється позитивний тиск в кінці видиху. Кількість сантиметрів водного стовба буде говорити про позитивний тиск в хворого в легенях. Цей метод не дозволяє альвеолам злипнутись і дозволяє підтримувати необхідну оксигенацію кисню в хворого. Це є альтернатива штучній вентиляції легень. Він дозволяє зберігати потрібну оксигенацію крові. Оксигенація – це насичення киснем крові. Звичайно, що цей метод може використовуватися тільки для хворих, які в свідомості,
ті хворі, які без свідомості, то їм цей метод не може бути використаний. Тобто для хворих легкої ступені важкості, середньої важкості і середньої тяжкі він може використовувати. Для тяжких хворих показана інвазивна штучна вентиляція легень за допомогою відповідних апаратів штучної вентиляції легень. Поки що нам прийшла пробна партія в 3 пакети. Далі зараз ми замовили наступну партію в 10 пакетів. Як ви можете прокоментувати таке борщівське ноу-хау? Чи можна всерйоз приймати таку альтернативу апаратам штучної вентиляції? Ну, дивіться, місяць тому ми дали чітку вказівку районним адміністраціям, районним радам і головним лікарям, щоб вони були максимально забезпечені киснем. Тобто кисень, балони кисню, вони мали б стояти максимальний резерв, тому що оця зараз нова та методика, вона вже використовувалася в країнах Європи. Це при умові, що взагалі вже більше нічого немає. Наприклад, є кількість важких хворих, яким реально неможливо допомогти. От і ця методика позитивна. Там створюється відповідне підвищення тиску для того, щоб подальші кисню саме і пацієнт дихає таким киснем. Вона нормально працює, але я думаю, що ми ще принаймні до такого не дійшли. Так, деякі лікувальні заклади, бачите, закуповують такі пристрої. От ми надіємося, що нам вдасться забезпечити наших хворих, враховуючи от зараз от той період захворюваності, період людей, які захворіли і одужують, щоб нам не доведеться використовувати таку систему, яка зараз використовується в світі, і дана якраз в Борщівському районі. До речі, цікаво, яка собі вартість такої системи? Ну, це дешевий, це поліетиленовий мішок, в який нагнітається кисень. Це не потрібно, щоб він був якийсь спеціальний? Він має бути герметично, скажімо так, закритий, щоб кисень максимально використовувався для дихання саме хворого. Тому отака методика використовувалася в Італії і в інших країнах, де і в Америці використовується. Тому, якщо в нас вже не буде іншої можливості, звичайно, там ми будемо використовувати і таку методику. Ну, я бачив, сьогодні я дав вказівку ще місяць тому про те, що не виключено, хоча по технічним даним і технічним вимогам не можуть перебувати в палатах, кисневі балони, але ми бачили в Італії, в зв'язку з тим, що було масове поступлення людей, балони стояли кисневі в палатах, і вони були шлангами розтягнуті до кожного ліжка і максимально давали допомогу для того, щоб можна було врятувати максимальну кількість людей. Тому сьогодні ми готові навіть нехтувати тими методами безпеки, якщо буде в нас така, скажімо, необхідність. До яких сценаріїв наразі готова Тернопільщина? Тобто, чи готові ми до значного скачка кількості хворих? Ну, наразі попередньо на літо обіцяють нам навпаки невелике падіння або навпаки вже навіть припинення, вихід з карантину. А все ж таки, якщо піде не по сценарію, все як планується? Ну, звичайно, що все буде залежати від того, як люди дотримуються самоізоляції, карантину і люди, які сьогодні перебувають вдома. Тому що від цього залежить, скажімо так, розповсюдження інфекції серед людей. Так? Основним шляхом зараз, вже про це всі говорять, і європейці, і наші, скажімо так, науковці, це є через руки, через те, що сьогодні людина, яка прийшла, наприклад, в магазин, так, і вона є хвора, вона взяла в руки якийсь предмет, і вона його положила далі. Тобто, от через руки якраз відбуваються шляхи передачі. І тому я всім говорю про те, що бажано, не то, що бажано, наполягаю на тому, щоб всі проводили закупівлю продуктів харчування, скажімо так, обов'язково фасовані, щоб вони були фасовані. І коли ви приносите додому, має бути максимальна обробка для зрощення, саме тих цих, тому що, як я наголошую, основний шлях передачі навіть не крапельний, а от якраз через руки. Так? Звичайно, сценарій очікувати зараз дуже важко, тому що то, що ми думали, що середина квітня, десь кінець квітня буде якраз цей пік, дякувати Богу, його немає. Так? Як я вже сказав, нам треба максимально розтягнути
процес зараження, закворіли, і люди, яким потребує якраз от надання такої висококваліфікованої медичної допомоги. Ми сьогодні маємо обладнання, ми сьогодні очікуємо нове обладнання. Ми сьогодні вже, вчора, я думаю, я надіюся, ви бачили, що прилетів, значить, мрія прилетіла з Китаю. Ну, власне, до речі, що отримає Тернопільщина з цієї допомоги? Є сьогодні за ініціативи голови обласної адміністрації, ми сьогодні вночі маємо отримати досить потужну допомогу з ініціативи президента України, яку ми вже розподілили по закладах охорони здоров'я. Це і засоби індивідуального захисту, це халати одноразові, це костюми, це маски, бахіли. От, і це для нас буде, скажімо так, ну, одна з таких дуже серйозних... Це допомога лікарям переважно? Так, це допомога лікарям. І крім цього, ви бачили, що прилетів самоліт з Китаю, ми також, там має бути багато і обладнання, і засобів індивідуального захисту. Тому, принаймні, по засобах індивідуального захисту, якщо врахувати ще місяць тому, то в нас була ситуація критична. Зараз всі засоби, всі є відповідно десь захищеність медичних працівників, тому що вони сьогодні стоять на передовій. От. І в зв'язку з тим, ми зараз, для нас дуже важливо, перше, це оцей пік, чи він буде на кінець квітня, чи він буде на початок травня, ну, скажімо так, для нас, ну, таке знак питання, тому що це залежить не від медичних працівників, це залежить від свідомості громадян, це залежить від того, як всі розуміють, що, перебуваючи вдома, вони можуть зберегти здоров'я собі, здоров'я своїм близьким. І враховуючи те, що попереду поминальна неділя, яка так, в традиції українців пов'язана з відвідуванням кладовищ, тобто ми можемо, хочемо, просимо і закликаємо людей все-таки утриматися і не йти. Так? Власне, як і голова адміністрації Володимир Труш також закликає і просить мешканців області утриматись від походів на кладовище. Про інфекційну лікарню розкажіть, наскільки ці плани вже стають реальними, тобто чи є це якийсь проект, чи є якісь терміни і плани, коли може ця лікарня з'явитися? Тернопільський фтизіопульмологічний центр, значить, де ми не могли його раніше відкрити тільки через те, що в нас не було дихального обладнання. Тобто нам тоді, ми не мали можливості його відкрити. Так? Зараз за ініціативи двох голів обласної адміністрації, обласної ради, вже буквально декілька днів, ще вівторок, вже був представник фірми, де буде проводитися встановлення сучасного такого кисневого центру, де ми можемо надати якраз кисневі, ми можемо подати кисень, зараз якраз реанімаційне відділення. Тому що сьогодні цей тубдиспансер, або, ну, раніше тубдиспансер, або фтизіопульмологічні центри, там не було саме якраз такого кисневого центру. Так? Загальний проєкт десь 1 100 000, зараз вони мають, лікарня має 350 тисяч. Я думаю, що завдяки підтримці і обласної адміністрації, обласної ради, ми зможемо дофінансувати якраз оцей проєкт, і ми зможемо десь за тижнів-два, ми вже можемо мати там вже нормальну кисневу станцію, яка буде надавати якраз кисень круглодобово і в такій кількості, яка буде необхідна. Це раз. Друге, ми мали можливість сьогодні поставити там дихальне обладнання, де також дуже важливо. І я думаю, що все це вже сформувалося. Ми були буквально декілька півгодини тому, я якраз приїхав з цього лікувального закладу. І вже з понеділка ми вже зможемо там приймати хворих. Тобто вже з понеділка він почне працювати. Ми зараз забезпечуємо штатом медичними працівниками, які відповідно мають надають таку медичну допомогу. Там буде працювати бригада анестезіологів. І ми хворих, які мають підтверджено коронавірусну інфекцію, які будуть важкі, ми будемо направляти саме в цей лікувальний заклад. Чого потребують інші лікарні? Зокрема, і лікарня швидкої допомоги, яка також приймає хворих на COVID-19? Ну, на даний час, наскільки я знаю, лікарня швидкої допомоги забезпечена і дихальним обладнанням, і медикаментами, і зараз
У нас також виділено 2 мільйони. Це на обласну лікарню і база спецмедпостачання, де будуть також закуплені медикаменти. Вже зараз проводяться торги. І я думаю, що з понеділка вже також ЮТУБ, це наша фізіопульмонологічна лікарня, вона отримує також медикаменти, де можемо надавати допомогу нашим хворим. Що необхідно? Ну, дивіться, от наші можливості такі. Ми, звичайно, що, я не знаю, вони не є, скажімо так, безмежні, тому що є відповідна кількість персоналу, які можуть надавати. Ми це розуміємо, власне, тому я запитую, оскільки багато волонтерів зараз намагаються допомогти нашій системі охорони здоров'я, щось купують, не завжди розуміють, що потрібно, і, власне, тому я запитую, чого не вистачає зараз лікарні? Звичайно, що засоби індивідуального захисту, вони постійно використовуються, але ми зараз за рахунок держави, реально ми бачимо допомогу, бо ми отримуємо відповідну кількість обладнання і, скажімо, засоби індивідуального захисту. Ну, перш за все, нам необхідна допомога. Ми бачимо десь такі різні, скажімо так, коментарі в сторону лікарів, що там не надали допомогу, відмовилися і так далі. Ну, перш за все, має бути підтримка моральна медичних працівників. Тому що, ви бачите, 141 медичний працівник сьогодні хворий. Сьогодні є люди, які захворіли. І це не просто вони захворіли через те, що він там собі десь сидів вдома, а більшість, велика кількість з них захворіла, якраз надаючи медичну допомогу. Тому я би просив би чисто моральної підтримки, дійсно підтримки нас, бо тому що завдяки медичним працівникам сьогодні ми бачимо ту картину, яка є, тобто люди сьогодні одужують, і ми надаємо нормальну медичну допомогу. Друге, якщо, звичайно, волонтери мають можливість допомагати обладнанням засобів індивідуального захисту, ми, звичайно, їм будемо дуже вдячні. От буквально я думаю, що десь, можливо, в неділю, в понеділок ми отримаємо ще одну нормальну допомогу, гуманітарну допомогу десь від наших партнерів з Європи. Зараз не хочу про це говорити, але там також дійдуть апарати ШВЛ. І для нас це також дуже важливо. Ми зараз спільно працюємо для того, щоб вони пройшли нормально цей митний контроль, щоб ми могли вже в понеділок також мати ще додаткову допомогу. Тому ну, для нас зараз важливо якраз це перебувати вдома, значить, максимальний максимальна самоізоляція. Оце нам допоможе, тому що більша кількість захворівших, вони усугублять ситуацію, яка є сьогодні, яка може бути якраз в Тернопільській області. На жаль, ми мусимо завершувати. Я вам дякую, що прийшли до нас сьогодні на програму. Нагадую, ми спілкувалися із Володимиром Бугайчуком, начальником управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося на Суспільному, як завжди. До побачення. До побачення.